Да, уже транслирую. Все, ми прийшли. Все, я тут вішаю трубку, да? А где они? Там. У меня есть предположение, что легко одеты эти душки. Значит, дивіться, что происходит. Камера. Значит, ситуация какая? Это баррикада, которую, в общем, держит ударовские силы. Внутри баррикады сейчас находятся оба братья Клычка, большая часть фракции удара. Ну и, соответственно, люди, которые их поддерживают. Со стороны Богомольцев подогнали тяжелую технику, экскаватор, трактор, ну что-то вот такое, я не смогла рассмотреть точно. И опять же, со стороны Богомольца к баррикаде примыкают спецподразделения, какие-то беркуты или кто-то такой, опять же, ну какая-то не вот солдатики, такая. Да? Не солдатики, нет. Депутаты выстроились все, полностью всей фракцией, перед баррикадой со стороны Богомольца, между баррикадой и беркутом, чтобы не дать проехать технике. В то же время войска, внутренние войска с щитами выстроились лицом к баррикаде, сомкнули щиты и не позволяют никому выйти из баррикады. Из тех людей, которые внутри баррикады. Они им позволяют выйти только вниз на Шелковичную, вниз туда, к дворцу спорта. На Шелковичную вверх не позволяют пройти. И не позволяют пройти на Богомольцев. Сейчас к баррикаде движется колонна. Сейчас к баррикаде движется большая колонна людей. А, вот Кличко. Во главе с Кличко. Таким образом, это люди, которые будут защищать баррикаду. Она стоит одна из дальних, я повторяю, это один из самых дальних подступов к... Ближе к Кличко давай. Як ми робимо зараз? Голосніше! От наші, на перший, другий повинні розчитатися. Одна шеренга тут залишається. Там у нас тепло. Там бочки стоять. Мегафони не буде. Одні пішли погріли. Час проходить, поміняли. Так набагато краще буде, тому замерзли. Тому хто старший? Я став, але ми можемо це стояти. Кличко оголосив про те, що вони мають розчитатися на перший і другий. Одна шеренга залишиться тут чергувати, друга шеренга зайде всередину, там у них є бочки, коло яких можна погрітися. Люди сіпилися руками, тримають облогу, за ними ми бачимо ОМОН. І туди так само, як за словами... То ВВ. Внутрішні війська, так. І за словами Олі Лінь, туди саме підігнали потужну техніку, яка буде знищувати цю барикаду. Але знову ж таки, це одна з найбільших і найдальших барикад від території Майдану. І вона є важливою, бо саме її утримує удар. І тут люди будуть стояти. Тобто... Ми транслюємо вже на основному каналі Спільна ТВ. Ребята, спробуємо тут зайняти якесь більш високе місце, щоб було видно, що тут відбувається. Ще поки ми сюди йшли, ми обійшли пожежний автомобіль бронзбойтами. Власне, це те, що може бути використано в якості водометів. Зараз я його покажу, ви бачите, червоний стоїть далі. Дорогу до нього. Так. Привіт.
Хто? У Ігоря Кулика. Ну, в мене, власне, вона одна була, в іншій у мене не було. Одна була у Луценка, друга оця. Ще раз. Ну, Ярин, я тільки з одною мав справу, оце вона. З інших я не бачу. Ну, Ярин, я зараз не можу, я веду трансляцію, давай трохи якось пізніше закінчу. Це Власне, саме тут ми піймали тих тітушок, про яких в попередньому репортажі показували. І ця машина може бути використана в якості водомета. Але ви бачите, що їй дорогу перегородила легкова автівка, на якій, яка, ну, власне, об'їхати її тут неможливо. Тобто це дозволить... Ага, чудово. Це я... власність народного депутата, тобто об'їхати цю автівку неможливо, і вони будуть змушені, це дозволяє захистити барикади з дальнього підступу ведомету. Тобто це вже певні бойові дії, і ми потрапили сюди вчасно. Це одне з принципових місць, я знову ж таки повторюю, бо це одна з найдальших барикад від Майдану. Підходять і валять в барикаду, а люди ніхто. Зараз ми пройшли колону помітних гвальників і бачимо шеренгу охоронців, тобто внутрішніх військ. Бачимо розвод. Зараз розводять частину хлопців, залишається на місці, інша частина хлопців йде відпочивати. Вони будуть змінюватися кожну годину, і це дозволить їм протриматись довше часу, я впевнений, цілу ніч. Зараз я спробую. Тут всередині. Ми зараз в коридорі посеред внутрішніми військами і мітингувальниками. Бачимо, що всередині запускають людей до тепла. Спочатку перші гріються, а потім наступні. Командири дали наказ одній з колон зайти всередину. Не пускають, їх не пускають всередину. Не дають їм грітися. Керівник отримав по рації наказ. Веде перемови по рації. Народний депутат України веде з ним перемови. А там за рядами внутрішніх військ знаходяться барикади. Ведуться перемови про те, що хлопці відпустити погрітися. Не хоче міліціант пускати їх, не хоче. Чекаємо команди! Thank you.
керівник охорони внутрішніх військ іде прямої праці. Тримаємо периметр, будь ласка. Поки пройдемо по цим рядам. Це хлопці, які зараз мали піти відпочинути, погрітися. Трохи у нас слабке світло, але вже що маємо, то маємо. Нема в нашій. Ми могли б це знімати на трохи кращу техніку. Будемо вдячні вам за якісь кошти, за які ми зможемо це придбати. Дівчина вийшла на перемогу. Пропонує каву. Не підходимо обличчя. Не підходимо, трохи відійшли, будь ласка. Можна чаю передати? Дівчина просто набрати чаю. І не пустили, і так само відправили до кута, де стоїть керівник охорони. Дівчина з термосом хоче зайти за чаєм. Я от прочитав про те, що солдат сорочників закидував камнями. Я був там в ту ніч, і я можу розповісти, як це відбувалося. Спочатку знизу Майдану заїхали автомобіль, який завозив частини від ялинки, а за ним ще один автомобіль, який мав віз огорожу металеву. Мітингувальники тоді, це були дійсно студенти, більшість студенти кинулися вниз для того, щоб побачити, захистити свій майданчик. Вишукувалися внизу по периметру для того, щоб не пустити